Чернівці очима дітей. Упродовж року чернівецькі школярі знімали програми про своє місто. Які локації сподобались найбільше, запитав у школярів Євген Пасилюк. Юлія Дісь разом з учасниками проєкту знімала серію відео, де розповідає про історію чернівців. Я дуже рада, що я маю можливість теж вкладати в це, в наше місто, те щось. І насправді це дійсно дуже добре. Андрій Беженару мріє стати режисером. У проєкті втілює свої ідеї. Мені дуже подобається режисура і майстерність ведучого. Це тим, чим я захоплююсь. За 2 роки понад 150 дітей взяли участь у проєкті «Чисторія». А мета – сформувати і розвинути у дітей і активне громадянство, і соціальні, і патріотичні навички, усвідомлену роботу в кадрі. Така ж презентація і у нас у школі. Це було надзвичайно цікаво, тому що діти, як правило, їм цікаво слухати не завжди старших, а ось коли їхні ровесники доносять якусь інформацію, вона, як кажуть, для них є більш такою цікавою, мабуть. Ми використовували, звичайно. Тим паче, що ці відеоролики, які відзняті, є в широкому доступі. Ідею проєкту підтримала Чернівецька міська рада. Діти зайняті, діти розвиваються, діти реалізують себе. Оце саме важливе, тобто діти стають збагаченішими, і це дозволяє їм рухатись вперед. Євген Пасилюк, Андрій Курдубан, новини Сі4.